Близько 9 ранку поблизу пам'ятника видатному українському військовому, політичному і державному діячу почали збиратися керівники області, представники органів державної влади, місцевого самоврядування, громадськість. Урочистості розпочалися з церемонії нагородження переможців відкритого архітектурного конкурсу на спорудження в Полтаві пам'ятника українському державному військовому та політичному діячу, голові директорії, головному атаману військ Української Народної Республіки Симонові Петлюрі. Грамоту за перше місце отримав Анатолій Кущ, член Національної спілки художників України, академік Національної академії мистецтв України, заслужений та народний художник України. Я маю надію, що все-таки Симон Васильович Петлюра – знакова фігура в українській історії, уродженець Полтави, я вважаю гордість Полтави, буде тут створений і, вірте мені, буде гарний пам'ятник. Даю вам слово. За особливу мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено добровольця батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Шахтарськ» Олександра Горячевського. Орден отримала мати героя Тетяна Горячевська. Вона наголосила, що ця нагорода всім, хто ціною власного життя виборював нашу незалежність. Я приймаю цей орден як нагороду усім хлопцям, які мали мужність зробити крок, піти назустріч ворогу, захистити нашу батьківщину. Вони полягли, як співається, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за той народ, якому є різниця, як жити, що будувати і як буде далі. Дякую всім, що прийшли. Також в день 25-ї річниці Конституції України за значний особистий внесок у соціально-економічний, культурно-освітній розвиток держави, вагомі трудові досягнення та багаторічну сумлінну працю, почесні звання «Заслужений» отримали представники різних галузей – лікарі, освітяни, залізничники, майстри народної творчості, артисти. Сергій Блаватський, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».